Шановному пути відпочивали боксир з Київської області міста Прапори Мага Дмитро. Має спортивний розряд кандидата майстра спорту України. Боксом займається 5 років. Чемпіон України 2017-2019 років. Займається підприємством тренера Ведмеденка Іваницького. До уваги тренерів та тренерів-представників та суддів. По закінченню двобою оголошується збір біля стола головного судді.
Напоминаем, завтра все шаги боксеров состоятся с 8 до 9. Начало наших соревнований 15:00. Я прошу представителей тренеров и судей собраться возле главного судейского стола. Перемогу отримав боксер Червоного Кута Мага Петров.